До складу виконкому Федерації футболу Коломийського району входять 13 чоловік. Практично всі вони прибули на засідання. На виконкомі підвели підсумки першого кола змагань. Президент районної федерації футболу Петро Книшук зазначив, що на сьогоднішній день футбол чи не найактивніше культивується в регіоні. Ми плануємо в першу чергу затвердити результати першого кола, а також накреслити плани на майбутнє, адже у нас ще повинен відбутися Кубок району. Хочу сказати вам, що на сьогоднішній день нас радують команди тим, що в першу чергу є 33 команди, які бере участь у першості району. Я хочу відмітити сьогодні футболістів слідуючих наших населених пунктів. Це в першу команда села Іванівці, команда села Воскресінці, команда села Струбків, які можуть грати не тільки на першість Коломийського району, а вважаю, що вони можуть гідно представляти честь Коломийщини на першість області. Зі слів начальника відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Василя Буджика, є кілька команд, які могли б достойно представляти Коломийщину на обласному рівні. Приємно здивувала спільна команда Іванівців та Товмачика. На сьогоднішній день вони лідери першості. Практично вдалося вирішити питання суддівства у районній першості, зазначив Петро Книшук. На сьогоднішній день суддівство на Коломийщині на висоті. У нас є достатня кількість суддів, достатня кількість кваліфікованих суддів. Але зрозумійте, що судити в полі і за межами поля – це різні речі. І помиляються не тільки судді у нас на іграх, а помиляються на чемпіонаті світу, на чемпіонаті Європи. Все буває, буває, напевно, помилки і в нас. Але ми боремося з цим, щоб все було чесно, щоб все було більш-менш у рамках. На виконкомі затвердили графік ігор на друге коло. Тепер функціонери від футболу зберуться на підсумковий виконком. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».